Навчання та працевлаштування ветеранів. Вінницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з Центром підготовки операторів БПЛА «Круг», які розробили платформу «Курс». Після повернення до цивільного життя пошук нової роботи для учасників бойових дій – черговий стрес. Аби ветерану було легше працевлаштуватись, спеціалісти центру створять навчальний курс про обов'язки та специфіку вакансій, а також допоможуть підготувати резюме чи пройти співбесіду. До прикладу, Кернел, у них є курс зберігання зерна. Це загальна історія про те, що таке зберігання зерна. Ветеран заходить, він пройде його за день, ну тобто за пару годин, але він розуміє вже, куди він йде, розуміє, які важливі там його задачі, які задачі компанії, правила безпеки, таке інше. Якщо йому цікаво, він вдома за комп'ютером пройшов це і йому дійсно це цікаво, то він здає короткий тест, і після цього йому одразу телефонує сам роботодавець і каже: «Друже, ти пройшов мій курс, будь ласка, приходь на співбесіду, поспілкуємося». Такий проєкт допоможе ветеранам не просто знайти роботу, а й відчути підтримку та позбутися страху, що вони залишаються наодинці зі своїми проблемами. А вінницькі роботодавці зможуть покрити дефіцит кадрів. Над забезпеченням роботою учасників російсько-української війни у міській раді працюють ще з 2015 року. Наразі у громаді зареєстровано майже 10 тисяч ветеранів. Ми точно розуміємо, що їх буде набагато більше, і питання працевлаштування, враховуючи, що і багато з них приїдуть, будемо так казати, не зовсім неушкоджені, да? І там і адаптація відповідна, і інклюзія повинна бути, і доступність повинна бути. Ну, от, але саме головне – давати різні платформи, механізми щодо можливості пошуку себе в цивільному житті через роботу, в тому числі і навчання.